До програми за офіційним звітом долучилося 500 аптек області. Лікарськими засобами, відповідно до рецептів, мають забезпечувати людей з серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом другого типу і бронхіальною астмою. Список захворювань МОЗ планує подовжити. Рецепт на отримання препарату видається на один місяць. До кінця минулого року кошти використали на 97%, а на новий рік план уже склали. У цьому році, з початку року, ми не перериваючись, продовжуємо цю програму. Область отримала на рік 83 мільйони гривень. Уже наші 59 установ, які проводять цю діяльність, тобто це центри первинної допомоги, амбулаторії, куди ходять наші пацієнти до сімейних лікарів, уклали угоди з суб'єктами господарювання, кошти на січень місяць зараховані і виписка йде повною мірою. Отримати ліки, розповідають, дуже просто. Пацієнт звертається до сімейного лікаря за місцем проживання, отримує рецепт і йде в аптеку. Лікар зобов'язаний розповісти, які саме аптеки працюють в рамках програми. Також на дверях таких закладів є знак, який про це свідчить. Лише за січень було виписано 30 тисяч рецептів, а з початку впровадження програми їх майже 1 мільйон 700 тисяч. Ми відвідали з десяток аптек міста, аби переконатися, що інформація правдива. Проте знайти потрібно нелегко. Одні програму ще не впровадили, а інші не збираються взагалі. На сьогоднішній день ще не підписані договори. Но... Ця програма, якщо буде працювати, то буде працювати з февраля. Угу. А ми не даємо вам ніяких інтерв'ю, до свидання. А по незнанию люди обращаются? Вы как бы консультируете? Да, обращаются, конечно. А можно назвать хотя бы примерную цифру в пределах там, месяца? Месяц, ну, наверное, с рецептами, ну, человек 20, 30. Ну, с каждым месяцем больше, конечно, уже увеличивается. Вот поэтому, конечно, обращаются. Если кто-то там спрашивает, мы, конечно, называем адрес, где люди, куда люди могут обратиться. Рядом с нами на Карла Маркса есть аптека Медакадемии, дальше аптека 9 Жуковского, 2Б. То есть мы адреса указываем, контактные телефоны людям, ну, кто интересуется этим. Як бачимо, знайти безкоштовні ліки за рецептом все ж таки можливо, хоч система не всюди і не завжди своєчасно впроваджена. Станіслав Пивонос, Олександр Височин, новини 9 каналу.